Мені цікаво, що ви хочете розповісти? Дивіться, дві речі. Це ми бачимо будинок нашого генерального прокурора в селі Стоянка під Києвом. Це таке. Тобто це та картинка, одна із них, да, про яку ви казали. Так, щоб ми розуміли, що це ось. Це так, далі що? Вигляд будинку нашого генерального прокурора з фасада. Елітне селище, селище під Києвом. Будинок площею, якщо я не помиляюся, близько 900 квадратних метрів. Оціночна вартість, ми не бачимо цих документів, на жаль, але оціночна вартість його, за даними ріелторів, ну, за вартістю аналогічних об'єктів, близько мільйона доларів, то відтак виникає питання, звідки гроші в нашого генпрокурора чи в його родини на це майно. Ну, пан Юрій вже відповів, що... Дайте, я договорю, ви послухайте мене, добре? Я вам буду ставити уточнюючі запитання. Не переривайте, будь ласка. У 2013 році був куплений будинок. Будинок куплений був в 2013 році. Юрій Луценко до цього часу не займався жодного дня бізнесом. Його дружина, а до цього часу він, до речі, ким був? До того, як купити цей будинок, ким він був? Він був ув'язнений. Він був двічі міністром внутрішніх справ. Був призначений на цю посаду в 2005 році. І його дружина, яка в 2005 році була скромним клерком державної страхової компанії «Оранта», раптом раз і почала робити карколомні успіхи в бізнесі. Вона раптом почала постачати телекомунікаційні послуги кому? Міністерству внутрішніх справ. Це брехня. Це правда. Це брехня. Я вам, кажу, що це брехня. Ви можете, звісно, виправдовувати. Тому що я свого часу до вас звертався, що це брехня. Де заробила Ірина Луценко 5 мільйонів доларів, скажіть, будь ласка. У неї спитати? Я у вас питаю, бо вона не відповідає. Я у вас можу спитати, де вона взяла 5 мільйонів доларів? А я кажу, що ви брешете. Де? Ніколи ця фірма не постачала умови МВС. Гаразд. Два дні цей наказ діяв, який відмінив сам міністр. Просте питання. Де Ірина Луценко заробила 5 мільйонів доларів? Спитайте у неї. Я її питав, вона не відповідає. Ну, тобто запити були, так, офіційні? Ми її кілька разів. Просто, пане Дмитро, хочете дізнатися, дивіться, ви кажете, що вас не відповідає. Каже, що ви робили? Так? Декларація написана, 12-й рік. 5 мільйонів доларів. Звідки? Що вам ще треба? Звідки? Вона, і вона не відповідає. Вона каже, дивіться декларацію. Я кажу, в декларації є тільки сума і джерело доходів підприємницької діяльності. Яка це підприємницька діяльність? А вона розслідуйте. Якщо ви знайдете, що там є якісь порушення, будь ласка. Ми розслідуємо. Але в даному випадку там порушень немає. Дайте мені договорити, будь ласка. Тому що практика закриття кримінальних проваджень, вона і раніше була за Юрієм Луценком, ще коли він був міністром внутрішніх справ. Я можу розказати безліч історій по оборудованні. По оборудках із землею, які робила команда Черновецького, молода так звана команда, яка грабувала Київ. Скільки кримінальних проваджень Департаментом захисту економіки, ОБЕПом тодішнім, МВС було порушено проти молодої команди Черновецького. Ці справи нічим не закінчилися. І раптом раз у Юрія Луценка виявляється і жена шикарна, бізнесвумен, успішна, і будинок в Стоянці, і з грошима у нього все гаразд, і молодий перспективний бізнесмен син виявляється. Ось так. А коли я вас прошу надати пояснення, ви не можете пояснити. Я не можу подати пояснення, це не моя декларація. Син Луценко не може пояснити. Пояснення про себе. Так а нащо ви захищаєте тоді? Навіщо ви захищаєте? І я захищаю, тому що ви брешете. Я не брешу. Ви брешете. Я не брешу, я вам правду кажу, тоді ви поясніть. Тому що Міністерство внутрішніх справ ніколи не отримувало те, що, про що ви розповідаєте. Цей наказ діяв три дні під час відсутності Луценка на посаді. Я вам знайду зараз навіть це розслідування. Проводимо. Про телекомунікаційні ці послуги, про які ви казали, так? Я вам зараз навіть знайду це розслідування. Цілих три дні цей наказ діяв. Ні, це важливо. Просто пан Дмитро каже про те, що ось була підписана, як я розумію, угода на постачання. Ні, був підписаний наказ заступником міністра паном Новіковим про те, щоб всі співробітники міліції почали отримувати послуги мобільного зв'язку і ще чогось так. В цій конкретній фірмі. Цей наказ був відмінений через два дні після його виходу, коли Луценко повернувся з відпустки. Крапка. А все інше, що ви розповідаєте, це брехня, така сама, як ви брешали до цього. Мобільного зв'язку, да? Ще раз. Дивним чином Ірина Луценко, дружина міністра, виявилась постачальником мобільного зв'язку для всієї міліції України. Я вам ще раз кажу, це брехня, не було цього. Це розслідування Сергія Лещенка називається «Корупційна спокуса Юрія Луценка» від 25 липня. Ви ж пам'ятаєте, ми з вами переписувалися цього приводу, коли ви це відбувалися. Ніхто це розслідування, ані Ірина Луценка, ані Юрій Луценко в суді не спростував.
спростував. Не зажадали від української правди ані спростування, ані моральної компенсації. А українська правда є засобом масової інформації? Це засіб масової інформації. Це зараз вона офіційно на той момент був зареєстрований. Не було воно засобом масової інформації. Я вам зараз навіть подробиці того. Будь ласка. Слухайте, ну ви тепер спростовуєте, ви ще спростуєте, що Дніпро впадає в Чорне море. Пане Юрію, вас тут, вас, вашого патрона Луценка, його дружину схопили на тому, що вони не можуть, ну, на відвертій корупції, незаконному збагаченню, ви зараз намагаєтесь викручувати. Я прошу вибачення, ви написали заяву в НАБУ на Луценка? На Луценка? Да, ну за незаконне збагачення. На Луценка за незаконне збагачення? Да. Не на Луценка, зокрема на деяких його підлеглих. Написали я прошу заяву бачення. І справа мені вже в суді. Мені підлегли не цікаво. Я знаю Юрія Луценка. Тому я питаю. Ви кажете, що він незаконно збагачений. Я питаю. Ви написали заяву в НАБУ? Його незаконне збагачення... Ще раз. Ви написали заяву в НАБУ? Це ж просте питання. Да, ні, я не написав. Ні, не написали. Тобто ви брешете. Ви я зараз займаєтесь маніпуляцією. Ви політик. Йдете на вибори. Вам треба притягати людей, розповідаючи про зраду. Крапка. У 2013 році НАБУ ще не існувало. Ви знаєте, незаконне збагачення Луценка. Напишіть зараз. Які вам питання? Напишемо зараз. Напишіть. Не треба нічого розповідати. Ви розповідаєте про це декілька років, і тільки сьогодні, виявляється, ви з моєї подачі виявилося, що є така контора НАБУ, яка може розслідувати. Боже, яке чудо! Ви так. Не знали, що є НАБУ? Що воно повинно розслідувати Луценко такі справи? Луценко купив свій будинок і незаконно збагатився ще до існування НАБУ. Ви знаєте прекрасно, що ці справи НАБУ не розслідує, а розслідує. Ні. Хто? Генпрокуратура? НАБУ може розслідувати всі справи, які захоче. Ні. Да. До 13-го року, до 13-го року.